Негода на Закарпатті вирує вже кілька днів. Унаслідок погіршення погодних умов та потужних опадів у краї спостерігається масове підтоплення домогосподарств та доріг. Зокрема, у Берегівському районі відбувся перелив річки через автомобільну дорогу загального користування місцевого значення «Великий Кум'ятий Вилок». У зв'язку з великим паводком води у нас є тут виїзна комісія Вінорайської міської ради, і ми моніторимо ситуацію у Великих Кум'ятах і в селі Боржавському по паводку і по воді. Станом на сьогоднішній, на теперішній час вода стабілізувалася, було відведено у двох місцях прорив дамби із виведенням насилля з угіддя води, у зв'язку з тим, що було катастрофічне підняття води. Зараз вже більш-менш моніториться ситуація із водою, чекаємо, що вже буде спад іти до вечора. Кризні служби залучені для того, щоб моніторити ситуацію із паводком. З метою організації продуктивної роботи для відвернення стихії та боротьби з нею голова облдержадміністрації Віктор Микита у Великих Кум'ятах зібрав оперативний штаб району, до якого долучилися представники рятувальних служб та національної поліції, голови РДА та територіальних громад. Наразі ситуація з водною стихією тут не критична. Є підтоплення по дворах, частично у Великих Кум'ятах є, і у Боржавському частично є. Але до хат не дійшла вода, тільки зайшла на територію дворів. На протязі 5 років це вже третій паводок. Іде різка переміна температури, тане сніг у горах, і він зливається із теплими дощами, і виходить так, що за 24 години формується великий паводок. У населеному пункті працює комісія для оцінки підвищення рівня води у річці Боржава. Залучені працівники і водного господарства. На даний час було проведено ряд нарад, по яким сплановані відповідні заходи по реагуванню, залучена техніка та відповідні служби. Ситуація спостерігається, ситуація вже взята під контроль, відповідними службами проводяться заходи по відкачуванню води. В даному випадку в селі Кум'яти домогосподарства не підтоплені. Вже шосту годину тримається цей рівень води, але по прогнозам і відповідно до прогнозу погоди ми очікуємо спад. Та якщо контролювати ситуацію у Берегівському районі ще вдається, то на Хущині ситуація зі стихією значно гірша. У міжгірській громаді вода вже дійшла до будинків. Підтоплено ряд домогосподарств, але це не наслідки річкового паводку, це наслідки забитих стічних каналів. Відповідно, зараз там задіяна спецтехніка для розчищення цих каналів. Відповідно до прогнозу погодних умов очікуються морози, в зв'язку з чим танення снігів буде зменшено і рівень на річках знизиться до оптимального. Неупинно дощить і сходить з гір танучий сніг. Така ситуація у краї наразі. Унаслідок чого кілька десятків домогосподарств уже підтоплено. Біля 50 домогосподарств підтоплено, біля 7 невеличких участків доріг вода забрала. Ну, я думаю, що в загальному ми відновимо рух всього автотранспорту до кінця цього дня. Святий вечір люди будуть святкувати із нормальним доступом до кожної з своїх осель, і не в одному із домогосподарств не буде вже води. На місцях працюють рятувальники. До ліквідації наслідків стихійного лиха залучено кілька одиниць техніки. Інші служби теж у стані бойової готовності. При потребі готові надати різного роду допомогу усім постраждалим від лиха. На даний момент наші працівники знаходяться у повному бойовому готовності. По першій команді готові виїжджати, ліквідувати надзвичайну подію по залученню інших служб. Якщо є загроза життю людей, тоді наші працівники залучаються і надають допомогу тим людям, котрі знаходяться там, де в якійсь ситуації неможливості виходу з будинку. Також на Закарпатті автошляхи посилено патрулює поліція з метою запобігти наслідкам можливого підтоплення та аваріям.